Хочеш продавати хедмейд товари у всьому світі? Дізнайся, як заснувати успішний магазин на Etsy. Мене звати Таня Бондар, я співвласниця магазину в'язаних виробів на Etsy. І я розкажу, як перетворити хобі на бізнес. Etsy – найбільший світовий маркетплейс хендмейду та вінтажних речей. Уяви, 100 мільйонів відвідувачів, з яких 98 мільйонів – це потенційні покупці твоїх товарів. А 90% магазинів на Etsy – це бізнес однієї людини. Зараз на Etsy більше 3000 продавців з України і більше мільйона українських товарів. Ціни на товари від 7 до 50 тисяч доларів. Що ж продають найуспішніші продавці з України? Наприклад, розписні блокноти – вже більше 3000 продажів. Аксесуари для мобільних з унікальним дизайном – більше 48 тисяч одиниць. Макети для машинної вишивки – 45 тисяч продажів. Дитяче шкіряне взуття – більше 40 тисяч продажів. Дерев'яних мап світу та обкладинок також продали майже 40 тисяч одиниць. В цілому найпопулярніші товари на Etsy – це товари для дому, прикраси та аксесуари, а також одяг ручної роботи. Все це та багато іншого продавати можна набагато вигідніше, ніж в Україні. Для 76% продавців магазин на Etsy – головний бізнес, а 92% покупців стверджують, що куплений ними товар можна знайти тільки на Etsy. І, можливо, зараз хтось шукає товар, який виробляєш саме ти. Дивись далі, щоб дізнатись про запуск магазину, доставку, платежі та інше. І ділись досвідом у коментарях.